Сьогодні насправді суми дуже відрізнились від багатьох областей, і вони вирішили встановити новий рекорд України. Це найбільший прапор України, розтягнутий на воді. Довжина прапора складає 156 метрів, і ширина прапора 95 сантиметрів і 3 міліметри. 29 людей було на сапбордах, ще близько 15 осіб було на каяках, катамаранах та на спортивних байдарках. Мені це було перш за все приємно. І до того ж, встановлення рекорду – це так дуже атмосферно, особливо коли ми по воді йшли. І, в принципі, це досить красиво, і для міста це досить класно. Просто неймовірно, довжелезний прапор, дуже красивий, особливо на поворотах. Тримаєш його над мостом. Люди всі підтримують, кричать «Слава Україні!», відповідаєш героям «Слава!». Це просто неймовірний настрій, неймовірна прогулянка, хоча часом важкувато тримати. Так, ми встановили новий рекорд, саме найдовший прапор на воді. От. Ну, тому треба одягати або щось, або вишиванку, або щось нарядне, але ну, якби українське саме нарядніше – це вишиванка. Ми так одягаємось тільки на день прапора, день народження. Батьків або наших день народження. Або України. Або день народження України, або день народження нашого міста. Це шикарна можливість, як на мене. Ми можемо внести назву міста Сум до Книги рекордів України. Ми зробимо прапор на кожну область та Автономну Республіку Крим. Розшлемо до всіх облдержадміністрацій як прапор єдності. Кожен учасник, хто був сьогодні, також отримує свій прапор. Та кількість прапорів, що у нас залишиться, будуть виставлені на аукціон та кошти підуть на підтримку наших військових. З Чернігівської області, місто Прилуки. Сьогодні вирішила відсвяткувати своє день народження в вашому чудовому місці. І не просто відсвяткувати, а провести це активно, з користю і долучитися до прекрасної акції. І мені дуже приємно, що Суми, в які я завітала місто сьогодні в перший раз, мене закохало прямісінько в серце. Тому я дякую всім організаторам, дякую взагалі містянам за затишок, гармонію. І мені дуже приємно, обов'язково сюди повернуся ще раз.